Перевозити дітей по-новому. Кабінет міністрів переглянув проїзд неповнолітніх в автомобілі. Якщо досі для малечі віком до 12 років автокрісло було обов'язковим, то тепер враховуватимуть зріст. Особа більше 145 см може їхати в авто, пристебнута звичайними ременями безпеки. Зміни також торкнулися і найменших пасажирів. Якщо, наприклад, дитина до 3 років, вона має право зараз переїхати на передньому сидінні, але вона повинна бути в автокріслі або відповідно якраз дитяче отримує мобільній системі, яка буде розміщення таким чином, що дитина, коли відбудеться зіткнення, не вилетить через вікно, тобто вона буде іншою стороною до руху, і подушки безпеки, які розміщені в транспортному засобі, вони повинні бути відключені. Такі нововведення набудуть чинності, як тільки їх офіційно опублікують на владних інформаційних ресурсах. Тим не менш, франківці абсолютно за такі зміни. Досвід з європейських країн. Там так само ніби до 6 років обов'язково крісла, а не до 12. Можливо, позитивно, тому що до 12 років дитина в кріслі – це якийсь нонсенс. 12 років дитина може бути ростом з мене, а сидіти в кріслі. Якщо їй зручно, якщо дитина спокійно прищіпається паском, ну, це, я думаю, це вже так. А от маленьку дитину, я думаю, бажано, щоб були спеціальні якісь засоби. Як не автокрісло, то є спеціальні, такі, спеціальні, що кріпляться до ремнів безпеки. Я думаю, що це, ну, що потрібно. До слова, з початку цього року на дорогах Прикарпаття трапилось 10 ДТП за участю неповнолітніх, в яких 6 дітей було травмовано, а 3 загинуло. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.